І до мирних переговорів та політичного врегулювання схиляється Китай для вирішення так званої кризи в Україні. Таку позицію Сі Цзіньпінь висловив президенту Польщі Анджею Дуді під час їхньої зустрічі в Домі народних зборів у Пекіні напередодні. Сі заявив, що Пекін готовий надалі відігравати конструктивну роль у політичному врегулюванні української кризи у свій спосіб. І за даними китайського МЗС, глава держави також додав, що виступає проти критики іншими країнами його звичайної торгівлі з Росією. І за його словами, така критика має на меті дискредитувати Китай. Власне, політика Пекіну, за словами Сі, заохочує та підтримує всі зусилля, що сприяють мирному вирішенню кризи і побудові збалансованої, ефективної та стійкої архітектури європейської безпеки.